Україні. Слово. І ось вона тепер співа бринить. Бринить, співає українська мова. Чарує, тішить і п'янить. Типітна мова, музика, калина. Звучи в розмові, повсякчас звучи. Говориш ти, говорить Україна. Рідне слово, більше не мовчи. Велична, щедра і прекрасна мова. Прозоре тісто, як гірка вода. Це України мова вермінтова, така прекрасна і вічно молода. Мова – державна паглина, нею завжди долежить. Без мови немає країни, мову як матір любить. Говорючи сьогодні про рідну українську мову, не можна не згадати про полум'яних синів українського народу, які зберегли її і донесли до нас. Серед цих людей відомі вам Григорій Сковорода, Квістка Основ'яненко, Леонід Глібов, Іван Франко. Та найбільшого розквіту наша мова досягла у творчості українського поета, художника Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря. Близько 500 разів видавалися твори Шевченка в Україні після його смерті. Вони перекладені більше як 100 мовами світу. Послухайте, яка чудова мова і гурі. Слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Витерпівши страшне лихоліття, тортури, вона дійшла до нас загартованою і мужньою.
українська мова і пісня. Вони супроводжують людину з перших до останніх хвилин життя. Пісня – душа народу, це його краса і доброта. Українська мова вважається однією з наймилозвучніших мов у світі. На одній міжнародній конференції було названо три мови, які є найкращими для співу – італійська, грузинська, українська. 300 тисяч пісень склала Україна цією мовою. Пісня існує стільки ж, стільки існує. А який подарунок ти чекаєш від мене? Чого твоєму народу і не вистачає? Усім він багатий Боже, каже Україночка, і земля у нас родича, і люди на ній добрі живуть. Чого ж ти хочеш? Запитую в неї Бога. Хочу прославити душу мого народу. Промовила дівчина. І тоді Бог вирішив подарувати українцям найдорожчі скарби – пісні. Моє ім'я батьківщина, велике-велике крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на волоті. Моє ім'я синє небо, я соняк малий білий. Нашої мови. У купе вагона першого класу потяга Львів-Відень і гало четверо пасажирів-інтелектуалів. Чия краща, багатша, досконаліша і який бути провідною у світі? Звісно, кожен почав би хваляти свою рідну. Англія – країна великих завойовників і мореплавців, які поширили славу англійської мови і своїй по всьому світі. Ага, німецька мова – це мова двох великих імперій – Великої Німеччини та Австрії. Вона займає більшу половину Європи. Панове, ви обидва не маєте рації. Італійська мова – це мова сонячної Італії, мова музики і кохання. Ви ж по суті нічого не сказали про багатство та можливості ваших мов. Чи могли б ви, наприклад, прочитати невеликий твір, в якому всі слова починалися з однієї літери? Ні, це неможливо. Ось вашими мовами це неможливо, а нашою зовсім легко. Назвіть будь-яку літеру. Нехай буде буква С. Галаст. Вірш називається «Самотній самі». Серце слуха скотний сміх. Серед саду страх сіріє, сад солодкий спокій спить. Сумно сипляться сніжинки, сумі стомно насичить. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад. Тихо стеляться сніжинки, спить самотній сонний сад. Геніально! Неймовірно! Слово – це найтонший рідень, здатний доторкнутися до неї. Здатний доторкнутися до найніжнішої рисочки людського характеру. Вміти користуватися ним – велике мистецтво. Словом можна створити красу душі, а можна й спотворити її. Тож оволодіваймо цим різцем так, щоб з-під наших рук виходила тільки краса. Як би тобі доню в світі не було, а спить ніколи людям на добро. Бо і так доволі, хтось насіяв зла, і холонуть душі наші без тепла. Забувають діти мову матерів, глянь від того болю світ аж посірів. Здохне від розлуки зранена земля, і сивіти стала матінка моя. Доню моя, доню, це нього казірко, у житті буває солодко і гірко. Якби твої очі не манили зваби, не посмів чинити батьківщині зради. Можеш призабути запах родим'яти, а на рідну мову мусиш пам'ятати. Можеш не впізнати голосу діброви, та не смій зрекися маминої. Найбільше в житті кожної людини
рідна мати, рідна земля, рідна мова. У рідному слові – початок усіх початків людського буття. Пам'ятаймо завжди про це. Бережімо, плекаймо, збагачимо, примножимо красу рідної мови. Людина, яка забула мову, не живе, а існує. Не замовкай ніколи, рідне слово, сприся жартом, піснею злітай. Над ними квітне завжди веселково, щоб сяяв щастям український край. Пахнуть квіти, як у нашій любім краю. Відкриті серця до цілого світу. Несемо любов, бо ми просто діти. А на нам це так життя. А на нам все життя твоє, і моє.